бровчик. Людина може бути на одному і тому ж самому місці проживання, але абсолютно іншою людиною рік тому, 2 роки тому. Розумієте, про що йдеться? Про саморозвиток. Коли ти вкладаєш свій час, свою увагу в себе, то перебуваючи чи в тому селі 50 років чи 70 років, ти можеш бути кардинально свіжою новою людиною. Ти можеш бути мультиуспішною, ти можеш бути бідною, ти можеш бути ким лише забажаєш, тому що вклад часу в себе – це завжди про дуже високу якість трансформації себе. Маючи знання, ми завжди бачимо різницю, якою я була, якою я є, а якою я можу стати. Тобто бачення майбутнього. Тому що час, який ми вкладаємо в себе, він завжди плодоносить результативністю, новизною, якою ж я сьогодні є.